Зараз з групою цивільних журналістів ми збираємось на найнебезпечніший блокпост, з якого вже видно будівлі Слов'янська. Там несуть службу представники кількох силових структур та бронетранспортери БТР-4. Щодоби там лунають постріли. Буквально минут за 5 до того, как вы приехали, был обстрел. ГПшки, то есть автоматическое оружие. Это мы просто спостерігали, у відповідь не відкривали, тому що там населений пункт. Ми не можемо відкрити в напрямку населеного пункту. Вокруг їхньої позиції, да. Групи підходять, стріляють і виходять. Більше обстріли трапляються днем, вечором рідко. Якщо будуть агресивні люди, ми затримуємо, перевіряємо конкретно, якщо є підозри на них. Якщо немає підозри, ми просто відправляємо назад. Конфліктів не було взагалі. Моральне состояние хороше, потому что, ну, во-первых, здесь собрались патриоты. То есть люди знали, куда они едут. Ну, приблизительно. Вот. Ну, а во-вторых, в принципе, народу здесь много, все достаточно дружны. Ну, надо держаться, поэтому настроение хорошее. Попри те, що за 5 хвилин до того, як ми приїхали, на блокпосту завершився обстріл терористами, журналісти надто безтурботно збирали матеріал. Про всю серйозність ситуації та власну безпеку вони почали думати, лише коли на сусідньому блокпосту не зупинилась «Газель» і силовики прострелили їй колеса. Невід'ємна складова ведення бойових дій – ремонт та відновлення техніки. Адже якщо машина підведе, можна втратити не лише її, а й особовий склад. Тут розгорнута збірний пункт пошкоджених машин центру, в який, до складу якого входить відділення по ремонту бронетанкової збройної техніки, відділення ремонту автомобільної техніки, відділення ремонту ракетно-артилерійського зброєння, а також евакуаційне відділення для евакуації пошкодженої техніки. Є машини, які знаходились на зберіганні, як на короткочасному, так і на довгостроковому. Є машини транспортної групи, які використовуються інтенсивно. От. Ну, на автомобілях, які знаходились на зберіганні, в основному резинотехнічні ізделля ми міняємо, тому що вони вже срок їх вони не придатні вже. Ми сюди прибули 16 числа. Наскільки невідомо, от, три чоловіка, три курсанта. Прапорщики, вони дуже вони ці БТРи вже як знають 5 пальців, тобто допомагають, підказують. Тобто проблем немає, в принципі. Поки ми не було ніяких зауважень, поки справляємося, то есть нормально все. В ході експлуатації техніки в зв'язку із погіршенням погодних умов, а також з бар'єрними рубежами, які виникають на, в районах виконання завдань, в основному маються випадки виходу з ладу ходової частини. Ремонтуємо в основному БТР-80. Машини повні дуже багато, поломки різні. Це від заміни там прокачки тормозної системи до заміни колес, редукторів, міняємо двигуни. Робочий день починається з 7 годин
От, як правило, закінчується 7-8, коли вже йдемо на вечерю. Якщо є машини, які прибувають з поломкою і вже потрібно випустити їх в рейс, то приходиться працювати її пізніше. Забезпечення, можна сказати, задовільне. От, ну, на даний час є чим працювати, от, є запчастини і стараємося все, щоб зробити якнайкраще і найкоротші сроки випустити машину. Розпочалася четверта ротація 18-го окремого вертолітного загону місії ООН зі стабілізації у Демократичній Республіці Конго. 30 травня близько 250 військовослужбовців національного контингенту вилетіли з міжнародного аеропорту Львів до міста Кігалі, столиці Руанди. Понад 10 годин перельоту і наші військові на африканському континенті. Звідси, з Кігалі, наші вояки автобусом дісталися Демократичної Республіки Конго. І наступного ж дня розпочався процес прийому у своїх попередників озброєння та військової техніки. Схід держави Конго весь в горах. От, тому умови роботи для техніки дуже складні. Вертольоти працюють в умовах свого практичного потолка. Так називаємо. Тобто, на максимальних можливостях авіаційних двигунів наших вертольотів. Ну, для льотчиків це потребує досить серйозної підготовки. В Україні таку підготовку отримати майже неможливо. Незважаючи на процедури передачі повноважень однієї ротації іншій, льотні зміни не припиняються, а вертолітники продовжують постійно виконувати польоти. У Конго вони перевозять особовий склад в оперативні райони, доставляють гуманітарні вантажі, а також з повітря прикривають дії наземних військ. Українські миротворці не лише роблять внесок у підтримання миру в світі, а й відточують власну майстерність, щоб потім, за потреби, використати набутий досвід вже на своїй землі. Українські міста та області продовжують нарощувати сили для захисту. На Одещині батальйон територіальної оборони вже виконує свою функцію. За справу воїни взялися завзято. Кожен день – підготовка. Військові інструктори викладаються сповна, адже не всі добровольці знають військову справу. Є добровольці, да, є люди, які дійсно приймали участь в бойових діях, служили в реальних підрозділеннях, де була серйозна підготовка. Тобто основний костяк ми зараз плануємо і займаємо. Занимаемся им, то есть вот из тех, которые реально умеют, то есть это первые бойцы, которые будут подготовлены, которые потом уже с их помощью будут обучаться остальные военнослужащие. Армію успадкували від багаторічної недбалої оборонної політики купу проблем, у тому числі матеріальних. Деякі доводиться вирішувати у авральному режимі. Я сподіваюся, що ми максимально і дуже швидко забезпечимо як умови проживання, так і умови праці, умови тренування і на всякий випадок все, що необхідно в умовах військових дій. І ми проговорили, ми будемо доплачувати кожному солдату, офіцеру, сержанту, командирам для того, щоб вони відчували себе тут не забутими, а навпаки, що про них турбуються і на них все в нас. Батальйон територіальної оборони відтепер охоронятиме об'єкти державного значення. Воїни робитимуть усе можливе, аби забезпечити спокій громадян, щоб трагічні події травня у цьому регіоні більше не повторилися. Ми самі одесити, батальйон, особовий склад, це Одеса і Одеська область, тому я можу запевнити одеситів, що буде все гаразд. Ми для цього і призвані.